росіяни намагаються наступати на всіх напрямках. Як ви бачите, яке завдання Кремль поставив окупантам і чого вони намагаються досягти? Дуже просте і дуже зрозуміле. Вони з'ясували, що ліквідувати нашу українську державність на цьому етапі не зможуть. Це головна мета спеціальної воєнної операції. Отже, треба опанувати завдання мінімум. Завдання мінімум вкрай просте. Вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини і бажано повернути Куп'янськ. Чому Куп'янськ? Тому що там залізничний великий вузол, а 90% всього, що возиться в зону окупації, возиться залізницею. Перший часовий проміжок вони виставляли до 14 грудня минулого року, до розмови Путіна з власною бідломасою, не впоралися. Тепер точно мають наказ виконати це завдання до часу самоперепризначення Путіна на посту президента. Чи впораються, побачимо. Мені дуже важко спрогнозувати, як відбуватиметься зараз зміни на лінії боєзіткнення. На цю хвилину фронт став у таку собі своєрідну вогневу рутину, як таку перемелюємо один одного, ну, звичайно, із колосальною великою користю на наш бік. Чи рано чи пізно ця точка буде порушена? Неминуче. Питання лише ким і за яких обставин і які будуть результати. А мобілізація в Росії, вона ж ніколи не припинялася. Вона була прихована, але вона завжди була. Завжди нові мобілізовані приїжджають в Україну. І, як ви бачите, після так званих виборів Путін наважиться на публічну мобілізацію? Цілком такий сценарій можливий. Ставай страна огромна, він може реалізувати цей принцип. Чому зараз не реалізовує? Йому, направду, дуже важить ритуал. І не треба недооцінювати ці нарцистичні його якості, які потребують дійсно вселенської народної любові. Якщо зараз оголосити саме такого режиму мобілізацію, він може її не отримати. Він хоче на білому коні вкотре в'їхати у Кремль. І не треба недооцінювати оці людські психологічні слабкості, бо в його варіанті це не слабкість, це зміст його психології. Він по-іншому мислити не може, а людська психологія насправді визначає абсолютно усе. На цю хвилину за режимом заміщення, і плюс, знову ж таки, є велика кількість добровольців. Вони є. Не можна недооцінювати московицький менталітет в частині того, що вони направді сражаються за великою світлою Росією, і що вони направду б'ються зі світовим злом. Це їхня міжсуб'єктна реальність, це їхній менталітет, це їхній культурний код, це частина їхньої суспільної культури. І так воно в дійсності є. Вони переконані, що не б'ються із лютими військами НАТО і невідомо з якими укронацистами і всіма вселенськими найманцями світу, які хочуть дійсно знищити Росію як таку. І це правда. І в цій хвилині 25-26 тисяч на місяць заміщають. Як воно буде виглядати надалі, побачимо. Мобілізаційний ресурс від 1,5 до 3 мільйона людей вони мають. Принаймні, такі офіційно декларують. А є деякі експерти, котрі стверджують, що всіх 7 є. А кожному вручити автомат Калашникова чи рушницю Мосяна, чи якщо треба, дістануть зброю Другої світової війни. ППШ, ППС, яких виготовлено поза 8 мільйонів, знайдуть якісь там рештки патронів до них і дадуть один короб. Чи один барабанний магазин, і знову ж таки за родину, за Путіна, за величію в бій і ще раз у бій, то не можемо скасувати цю дійсно велику кількість люду. Інститут вивчення війни подає інформацію, що російське видання Фонтанка опублікувало інтерв'ю з головою Комітету оборони Державної Думи Росії, таким собі Карпатоловим, 9 січня, в якому він заявив, що навіть у так званій переможній війні 44-45 років радянські війська стикалися з труднощами. І він говорить про те, що зараз Росія, образно кажучи, десь у грудні 43-го переходить у 44-й рік. І він пояснив свою логіку, стверджуючи тим, що українські війська зазнали невдачі влітку 23-го року контрнаступів в Запорізькій області, так само, як нацистська Німеччина зазнала втрат у боях у 43-му. Пане Черник, для чого Кремль перетягує міфи про Велику Вітчизняну війну на війну в Україні? Та все правильно з точки зору пропаганди вони роблять. Для них оця війна – це зміст їхнього суспільної ідеології сьогоднішнього дня. Побіділи тоді, побідім зараз. Треба в якийсь спосіб підтримувати оцю жагу російського народу до великої перемоги. Знову ж таки, давайте недооцінювати людську і суспільну психологію. Там усі відповідь. Ми унікальні люди, homo sapiens. Ми спілкуємося, ми маємо колективну пам'ять, ми маємо свідомість і самосвідомість. І так історія, чого Господь розподілилася, що ми розщепкувалися на множину великої кількості народів, а по-іншому ніяке суспільство жити не може. Соціальні
соціальні міфи. Це наймогутніший клей, який наш між собою склеює. А це їхній соціальний міф, це їхній культурний міф, це їхній історичний міф. І вони з точки зору пропаганди роблять все абсолютно логічно. Ми на другому році війни робимо фундаментальну помилку вкотре. І, направду, я не знаю, як сім'я, щоб боротися. Другий рік добігає, ми досі намагаємося дивитися на них крізь окуляри європейських цінностей і крізь окуляри європейського і людського гуманізму. Це глибочезна помилка, це дуже глибока помилка. І це неправильно, що ми нескінченно намагаємося на них натягнути наші світоглядні цінності. Треба все скасувати і попробувати стати на їхнє місце і спробувати їх зрозуміти так, як вони мислять. І тоді ми будемо мати об'єктивну картинку. А вони мислять елементарно просто. Бог создав Росію для того, щоб вона присматривала за міром. У Росії нету границь. Це імперський народ. Він так складений упродовж сотень років. І допоки ця недодержава не розпадеться по-справжньому і не стиснеться до кордонів 1471 року, чому цей саме рік, це останнє картографування Московського царства ще до приєднання Великого Новгорода. Допоти по-іншому не буде. Закони психології не ж настільки міцні, особливо суспільної психології, те, що Карл Юнг називав колективне архе, як і закони фізики. І треба дійсно, щоб їх розуміти, чи принаймні намагатися мислити їхніми категоріями, і тоді ми будемо мати реальну об'єктивну картинку і розуміння, чого прагне ворог.